Що я бо я маєнька, одягає мене ненька, а сьогодні в перший клас йду сміливо в перший яс. Мамо й тату, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти під ясли і у перший клас спішли. 2 вересня у Коростені, як і у всій країні, пролунав перший дзвоник. Найбільш особливий день знань для першокласників, яких цьогоріч у Коростенському міському ліцеї номер 951. Ми дякуємо Силам оборони України за те, що ми маємо можливість навчатися, вільно думати і навіть просто жити. І сьогодні серед захисників нас захищає і наш вчитель Коростенського міського ліцею номер 9 Галицький Олександр Борисович. Ми щиро вдячні йому за це, за те, що він перший день війни пішов захищати нашу батьківщину. Дощ на початку шляху – це чудово. І нехай сьогоднішній дощик принесе успіх нашим випускникам і нашим сьогоднішнім першокласникам. Учениця 11 класу Марія Волкова за спортивні досягнення отримала грамоту від відділу освіти, а також подяку від народного депутата України Володимира Арешонкова, який приїхав, щоб привітати ліцеїстів з початком навчального року. Я хочу привітати нас усіх з сьогоднішнім днем. Початок навчального року, День знань – це, як правило, свято для всієї України. І цього дня теж, і на Коростенщині в тому числі, багато батьків, учнів самого ранку в піднесеному настрої, незважаючи на те, що вночі знов були ракетні атаки на Україну. Це означає, що ми сильні, ми мужні і ми витримаємо ці випробування. Я звертаюся сьогодні до наших учнів і батьків. Попереду у вас серйозний, важкий навчальний рік. Потрібно докласти максимум зусиль для того, щоб отримати знання. Тому що Україні потрібні розумні, освічені люди. Це наше майбутнє і наша перспектива. Сьогодні я хочу висловити слова щирої подяки всім педагогам Коростенщини. Незважаючи на надскладні умови, вони працюють, вони шукають нові форми, методи навчання. А це означає, що буде забезпечено якісний навчально-виховний процес. Усім нам навчального року успішного, той, який буде наближати велику перемогу. Слава Україні! Окрім того, учні 9 класу поспілкувалися з народним депутатом України. Володимир Арешонков відповів на хвилюючі ліцеїстів питання, розповів про свою професійну діяльність, а також наголосив на важливості прагнути навчатися та розвиватися. Адже, незважаючи на труднощі, діти повинні здобувати знання, щоб будувати щасливе і вільне майбутнє нашої країни.